Доброго вечора. В ефірі новини в студії працює Денис Іванов. І розпочинаємо наш випуск з анонсу найголовніших відеоматеріалів, які підготували наші кореспонденти на вечірній випуск новин. З нагоди Дня юриста у Миколаєві відзначили кращих представників цієї професії. З несправедливістю можна або співпрацювати, або боротися. Сьогодні розпочався міжнародний науково-практичний семінар із прав людини у галузі освіти. Студенти матимуть змогу брати участь у розробці науково-дослідницьких програм викладачів. І в нас вже цей процес є, зокрема, за програмою «Темпус». Одеського академічного російського драматичного театру представили історію справжнього кохання. Від автопромівців солдатам миколаївський бізнес вкотре підтримав українських військових із зони АТО. Працівники компанії «Юнік Трейд» за власні кошти придбали мікроавтобус та передали морським піхотинцям. Це не перший проект компанії. Протягом року працівники фірми активно допомагають армії. Пральними та банними комплексами місцеві патріоти забезпечували бійців у холодну пору року. Сьогодні – мікроавтобус, котрий конче потребували морські піхотинці. Автомобиль 2000 года, технически исправлен, мы его подделали, покрасили согласно пожеланию ребят, ну и сейчас передаем. Мы гордимся своей армией, мы хотим, чтобы в нашей стране все было хорошо. Вот передаем вам эти ключи от автобуса, автобус. Да, дополнительно хочу добавить, конечно, благодаря таким людям, как Сергей Евгеньевич и компания Unity Traded, их коллектив, я думаю, победа України неизбежна, ми обов'язково победимо. Автомобіль повністю підготовлений для виконання бойових завдань і зовсім скоро відправиться у зону проведення антитерористичної операції. Морські піхотинці такому подарунку радіють. Заступник командира бригади морської піхоти Сергій Кус емоцій не приховує. Говорить, саме такий автомобіль дуже доречний на фронті, бо мобільний та непримітний. Не всегда большегрузной машиной можно доставить определенные, там, даже те же боеприпасы на определенный там, район территории. То есть где-то мелкий автобус, микроавтобус с грузоподъемностью достаточно для перевозки там, одного определенного боекомплекта, который окажет помощь личному составу. Плюс еще, конечно, там, опять же вопросы эвакуации, если будет необходимо, раненых, дополнительные вопросы там, по обеспечению тыловому, медицинскому, техническому, однозначно оказывают помощь в этом плане. До того ж, генеральний директор компанії пообіцяв, поки автівка буде нести службу, фірма бере на себе усі витрати на її обслуговування. Наталія Ічкалова, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Війна на Сході, як і окупація Криму, змусили тисячі українців залишити свої домівки і переїхати в інші населені пункти. Різні долі, різні обставини. Тепер ці люди з нуля починають своє життя на новому місці. На материкову частину України з анексованого півострова до Миколаєва переїхав і герой нашого наступного відеоматеріалу. Так, рік тому Нікола Понов збирав свої речі, аби виїхати з анексованого Криму. Протягом 13 років він мешкав у Сімферополі. За освітою режисер, працював в українському театрі. Було багато інших цікавих проєктів. Але в липні 2014 року він вирішив залишити Крим. Тоді став одним із героїв фільму Інни Денисової «Крим. Возвращение домой». В фільмі, який Інна Денисова зняла, я вже говорив про те, що... У массы твоих друзей аннексировали мозг вместе с аннексией Крыма. Произошло вот это, то есть когда люди перестали адекватно оценивать вообще. Переїхати до Миколаєва допомогли друзі і знайомі. Нікола Понов у 2010 році вже приїжджав до нашого міста, працюючи над виставою в Миколаївському академічному українському театрі драми і музичної комедії. Уже після переїзду був завідувачем літературною частиною цього театру. А нещодавно перейшов до театру «Ляльок», оскільки тут є простір для творчості. Так, до відкриття театрального сезону за його ініціативи по-новому оформлено фойє. Мне всегда комфортно, если есть общение, да, если есть хорошие люди. Если все сложится, то в марте будет «Фигаро» для взрослых спектакль, я буду постановщик, художник. То есть как бы я здесь занимаюсь тем, что я люблю и умею.
А когда еще поддержка и со стороны руководства, и со стороны коллектива, то, мне кажется, это счастье. Ніко розповів, що наразі мешкає в невеликому будинку в Тернівці і намагається там облаштувати свій побут. Його батьки живуть в Дніпропетровській області. Згадуючи Крим, говорить, що не хоче знов зустрітись з тими людьми, яких знав багато років, але які виявились нещирими. То, що я дуже скучаю, це да. Но я не жалею о переїзді. Многі уїжджають, і каких-то точок соприкосновення остається все менше і менше з Кримом. Наразі Ніко занурився в роботу в театрі. Тут йому подобається і всі свої творчі здібності спрямовує на нові ідеї. Він вміє вишивати, є цікаві заготовки, про які розповідає з захопленням і готується до нових вистав. Тетяна Гуменна, Антон Небіс, телевізійні новини Миколаївщини. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк звернувся до народних депутатів України з пропозицією ухвалити пакет законодавства, необхідний для виконання плану щодо лібералізації візового режиму з ЄС. Про це глава уряду сказав сьогодні на засіданні парламенту. Я думаю, що вам не Арсеній Яценюк підкреслив, що уряд вже зробив низку невідкладних кроків, необхідних для лібералізації візового режиму для громадян України. Цього ж дня глава уряду провів зустріч із державним міністром у справах Європи Великої Британії Девідом Лідінгтоном. Глава уряду підкреслив, що завжди був і є скептичний щодо бажання російського президента і російського режиму виконати мінські домовленості. Шановні народні депутати України і вельмишановний пане голово фракції блоку Петра Порошенка, я думаю, що вам не треба турбуватися про свій дипломатичний паспорт, тому що я бачу, що ви голосуєте за всі законопроекти щодо запровадження безвізового режиму. А щодо питання, у кого треба забрати заробітні платні, скажу, значить, таке законодавство щодо створення відповідних органів по поверненню активів існує у всіх країнах-членах Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки. Даний законопроект розроблявся в першу чергу за допомогою цих експертів. І заява Європейського Союзу, яка вчора була опублікована, чітко зазначає, що цей закон відповідає європейським стандартам і європейським директивам. Тому якщо у вас є можливість забрати заробітні плати у членів Європейської комісії і перерозприділити їх для членів українського парламенту, ну спробуйте. От, а щодо цього закону, то я просив би все-таки його підтримати, а в другому читанні допрацювати і таким чином прийняти цей закон в цілому. Дякую. Девід Лідінгтон, в свою чергу, наголосив на важливості співпраці українського та британського урядів на підтримку впроваджуваних урядом України реформ. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в Україні вітають тих, хто відстоює верховенство закону, стоїть на захисті прав і свобод громадян. А в Миколаєві з нагоди Дня юриста відзначили кращих представників цієї професії. Немає жодної сфери життя суспільства, яка могла б обійтися без правової підтримки. Опора будь-якої держави – її закони. Сьогодні професія юриста необхідна. Сьогодні ми багато випускаємо і здаємо. Депутати розуміють багато закону. Нужно йти в ногу з законом. Нужно давать возможность правильно читать, диктовать и управлять этим законом. Вы с этим сегодня справляетесь. У вас сегодня профессиональный праздник. У вас очень тонкая, филигранная профессия во всех сферах ее деятельности. В органах следствия, в органах прокуратуры, нотариате, юстиции, государственной регистрации, юрисконсульстве и так далее, и так далее. И везде... Ви захищаєте виключно інтереси громадян. У привітаннях, які лунали сьогодні на адресу юристів, були досить цікаві метафори, порівняння та цитати відомих людей. Зокрема, голова обласної ради Володимир Луста навів слова Альбера Кам'ю. З несправедливістю можна або співпрацювати, або боротися. Я думаю, що всім абсолютно зрозуміло в нашій транскрипції нашого сьогодення в Україні, що мається на увазі. Вона ця теза дуже актуальна сьогодні. Я думаю, що сьогодні ви не стільки будете боротись, а просто виконувати закон. І в цьому запорука наше майбутнє, запорука майбутнього нашої держави. Кількість людей, які пов'язали своє життя з юридичною сферою на Миколаївщині, важко навіть підрахувати. Біля 9 факультетів тільки в місті Миколаїв випускають осіб з юридичною освітою. Дуже велика кількість громадян отримують освіту в інших містах. Але я хочу сказати, що сьогодні дуже велика кількість фахівців зайнята в сфері права. І при цьому все одно ми потребуємо кадрового складу і органів юстиції також. Тому, будь ласка, всі, хто мають юридичну освіту, приходьте на роботу до органів юстиції.
За вагомий особистий внесок у розбудову правової держави, захист конституційних прав і свобод громадян, зміцнення законності і правопорядку були вручені почесні грамоти та подяки кращим представникам професії. А миколаївських журналістів нагороджували за підвищення правової свідомості населення через інформаційний простір. Подяку головного територіального управління юстиції у Миколаївській області отримав і колектив нашої телерадіокомпанії. Олена Пономарьова, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Міжнародний науково-практичний семінар з прав людини у галузі освіти відбувся сьогодні у Миколаївському національному університеті імені Василя Олександровича Сухомлинського. У заході брали участь викладачі та студенти різних факультетів та вищих навчальних закладів Миколаєва. Захід відбувся вже вдруге за підтримки Шведського університету та посольства Швеції в Україні. На семінарі піднімали питання стосовно прав викладачів та студентів, людини в галузі освіти та в Україні загалом, порівнювали права людини в Україні та за кордоном. Також студентам та викладачам були представлені програми Шведського університету. Ми будемо говорити про те, яка є можливість у наших абітурієнтів, студентів і преподавателів поучаствувати по різним програмам, які предоставляє Шведський інститут. И затем, опять-таки, иметь возможность в получении грантов и проведении мероприятий уже в родной стране, в Украине. Все вопросы, которые поднимаются на конференции, очень актуальны. И самое главное, они все те материалы, вся эта информация, которая звучит на конференции, она заносится потом в аудитории к студентам. То есть у нас проводится конференция не только для преподавателей, она имеет также обучающий характер. На даний час університет співпрацює з вишами Швеції, Німеччини, Австрії та Англії. Це дає змогу студентам отримувати суміжну освіту, частково в одному з європейських вищих навчальних закладів. Студенти матимуть змогу брати участь у розробці науково-дослідницьких програм викладачів. І в нас вже цей процес є, зокрема за програмою «Темпус». Друге, що наші викладачі матимуть змогу застосувати результати своїх досліджень у навчальній роботі. Цього року університет подав ряд заявок на одержання освітніх грантів та виконання спільних проєктів з Софіївським університетом та університетом Лос-Анджелеса. Подібні програми підвищать освітній рівень як студентів, так і викладацького складу. Катерина Лисюк, Антон Небіс, телевізійні новини Миколаївщини. Світовий досвід підприємництва та його запровадження в Україні і на Миколаївщині – все це чисельні фактори, що гальмують розвиток бізнесу. Про це в режимі диспуту, а також практичних тренінгів протягом 3 днів говоритимуть учасники бізнес-форуму, що відкрився сьогодні в Миколаєві. Підготував і проводить форум Миколаївський клуб директорів, керівник Валентин Бєльський. Про власну мотивацію до започаткування своєї справи і подолання перешкод на шляху її розвитку розповіли керівники миколаївських підприємств, які знайшли своє місце у виробництві, сфері послуг та IT-технологій, викладачі та науковці, представники громадських організацій, бізнесменів. Серед ключових тем – культура підприємництва, створення дружнього бізнес-клімату, реалізація нових ідей в існуючих умовах. Докладніше про бізнес-форум розповімо в одному із найближчих випусків передачі «Діловий вісник». Федір Бондар, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. На полях підприємств області триває збирання овочевих культур. Великі виробники агропродукції не лише наповнюють власний ринок, але й не без успіху шукають закордонних покупців південних овочів. Сільськогосподарське підприємство «С Росток» Миколаївського району – відомий в області виробник овочевої продукції. Цибуля, морква, капуста, буряки, томати – все, що входить до традиційного борщового набору, добре знають в Україні і за її межами. Обсяги виробництва і якість овочів дозволяють працювати на експорт. Нині, коли в силу відомих причин ринок Російської Федерації закритий, підприємство переорієнтувало свій збут і утримує стабільні показники. Спрос нормальный, а спрос на хорошую продукцию. Наша компания известна своим качеством, своим подходом к овощеводству. Поэтому мы на сегодняшний день очень довольны рынком, ценой, которая сегодня есть. Это не прошлый год, когда мы действительно была ситуация, что не было рынка, не было цены. В данный момент заключены контракты на поставку в ближние зарубежье. У меня Грузия, Азербайджан, также Казахстан, Узбекистан. Это Средняя Азия. В этом году будет впервые нашей компании осуществляться реализация в Испанию и в Германию.
Підприємство має новий адміністративний корпус і планує розширювати виробничу базу. Наразі будується ремонтна майстерня і черговий сучасний склад для овочів. На складському майданчику – чистка та пакування цибулі. Підприємство зібрало більше 60 тонн з гектара. Цибулю сіють на 40% площ, які обробляють у господарстві. Цибуля – одна з найбільш популярних і найбільш рентабельних культур на півдні України. Теплолюбива, посухостійка і одна з домінуючих культур у структурі посівів підприємства «С-Росток». На цьому складі зберігається близько 5 тисяч тонн цибулі. Зараз вона в основному йде на внутрішній ринок, але ближче до зими експортуватиметься до країн Східної Азії та Європи. Незважаючи на те, що овочівництво – досить консервативна галузь і навіть у 21 столітті має великий обсяг ручної праці, завжди є місце інноваціям у виробництві. Ось такий цифровий помічник з'явився на підприємстві «С-Росток». Цей безпілотний літальний апарат допомагає перевіряти стан посівів. Часи, коли агрономи мусили на власні очі бачити свої посіви, потроху відходять у минуле. Апарат не може замінити живу людину, але все ж таки є дуже хорошим помічником. На підприємстві активно впроваджують новітні технології в традиційному, здавалось би, овочівництві. Компанія «С-Росток», незважаючи на складні економічні реалії в країні, стабільно працює, має резерви для сталого розвитку і розширення виробництва. Запорукою стабільної роботи називають правильну агротехнологію, виважену роботу з партнерами і суворий контроль вирощеної продукції – від насіння і до плоду. Олександр Молодцов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині Служба безпеки України припинила діяльність організованого злочинного угрупування наркоторговців, яке систематично збувало наркотики і психотропні речовини. Про це повідомляє обласний прес-центр Служби безпеки України. Злочинне угруповання очолював керівник одного з підрозділів Южноукраїнського міського відділу міліції. Співробітники управління Служби безпеки України в Миколаївській області затримали майора міліції одразу після збуту особливо небезпечного наркотика опію. Під час обшуку особистого і службового автомобілів міліціонера-наркоторговця було вилучено пігулки із психотропними речовинами. Розпочата кримінальна справа за частиною 3 статті 307 Карного кодексу України «Незаконний збут наркотиків». Затриманому іще двом його дільникам вже повідомили про підозру. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Прорив води, який стався 7 жовтня на перетині проспекту Миру і вулиці Перша лінія, внаслідок чого без водопостачання залишився весь Ленінський район, виник через зношуваність труб. Про це нам телефоном розповіла Лариса Танцюра, начальник водопровідної мережі міста. Этому водоводу уже, наверное, более, ну скажу, что более 30 лет, это точно, а то и побольше. Вот. И произошло, как говорится, изнашивание материала трубы. Это железобетон и стальная арматура. То есть, ну скажем, проще так, вывалился бок трубы. Сразу бригада была на месте, водоканал находится рядышком, спустя минут 10-15, когда был звонок, и моментально приступили к перекрытию водовода. То есть локализовали утечку, перекрыли водовод, вода сразу села, и дальше уже мы приступили к ликвидации этой ситуации. Без воды у нас оставался небольшой район, вот до утра, до сегодняшнего утра, до 6 утра 8 октября. В Миколаївській загальноосвітній школі номер 45 з'явився сучасний спортивний майданчик. До цього на місці нового спорткомплексу був пустир і залишки старих майстерень. Тепер діти мають змогу займатися спортом на території школи. Загальноосвітня школа номер 45 – міський центр інтернаціональної дружби. У її стінах навчаються діти 14 національностей. На базі навчального закладу працює міський євроклуб. Та попри високий рівень виховної роботи, в школі і досі не було спортивного майданчика. Для його будівництва була проведена колосальна робота. Вирівнювання рельєфу місцини, встановлення заборів, укладання покриття для футбольного поля, встановлення воріт, спортивних снарядів та відбійних стінок. На все це з міського бюджету було виділено більше 1 мільйона гривень.
Здесь вообще микрорайон такой, где мало каких-то культурных центров, развлечений, спортивных сооружений. Каждая школа должна быть не просто школой, она должна быть клубом досуга. И в утренние часы заниматься спортом, и вечером, и взрослые, и дети с родителями. При спортивному майданчику працюватимуть тренери, які займатимуться як з дітьми, так і з дорослими. Очень много есть хороших спортивных площадок в городе, в детских, в школах, но они используются только в первой половине. Конечно, тяжело на каждую школу выделить ставку тренера, вот, инструктора, но искать, решать этот вопрос надо. За словами гравців шкільної футбольної команди, тепер, маючи місце для тренування, вони зможуть приносити ще більше перемог своїй школі. Хочу сказать спасибо мэру нашего города, что он сделал такую прекрасную площадку, что у нас наконец-то появилась возможность развивать себя не только свои умственные способности, но и физические, что мы будем закаляться, качать свои мышцы и поддерживать свое здоровье. Катерина Лисюк, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Кохання тривалістю у 30 років. Історію справжнього кохання миколаївцям подарували учасники 9-го театрального фестивалю «Homo Ludens» – артисти Одеського академічного російського драматичного театру. Вистава «Лист очікування» поставлена заслуженим діячем культури Польщі Євгеном Лавренчуком за п'єсою сучасного драматурга Олександра Марданя. Взагалі, за п'єсами сучасного драматурга, одесита Олександра Марданя вже поставлено 200 вистав. Вони йшли на сценічних майданчиках 15 країн світу, майже у сотні міст. Їх переведено на 9 іноземних мов. «Лист очікування» – перший драматургічний твір автора. Питання, порушені Олександром Марданем, зрозумілі і близькі молоді і людям старшого покоління. Тому в тій чи іншій інтерпретації вистава сьогодні йде у театрах Одеси, Києва, Москви і далекого зарубіжжя. Була вона і в репертуарі Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Представляла, поки війна рака наша поміняла свою фамілію, вийшла замуж, але вона грала героїню в цьому спектаклі, я приїжджав на прем'єру Ніколая. Вот. Ну, ця п'єса, вона не однодневка, раз вона йде вже 12 років. Перед очима глядача стрімко проносяться 30-ліття зустрічі закоханої пари Віри і Костянтина в період з 1975 по 2005 роки. Герої разом долають труднощі кінця 70-х, початку 80-х, буремних 90-х і зовсім близькі всім події 2000-х. При цьому їм вдається зберегти справжнє кохання. Феєричний режисерський задум на сцені втілює в життя блискучий акторський дует одеситів. Заслужений артист України Сергій Поляков та Марія Безчотнікова. Ну, хорошо принимали. На мой взгляд, принимали сегодня хорошо. Был очень хороший зритель, который был вместе с нами. В некоторых сценах моя героиня сильнее, чем герой, в некоторых слабее, чем он. Ну, это жизнь, так это нормально, но в этом образе мне близка сила. У передостанній день фестивалю поціновувачі театрального мистецтва зустрінуться іще з одним талановитим колективом. Ніжинський академічний український драматичний театр імені Куцюбинського подарує комедію у двох діях «Амор, кохано, італьяно». Павло Москальов, Артем Белібов, Максим Симоненко. Телевізійні новини Миколаївщини. Відсьогодні земляни зможуть спостерігати за рідкісним астрономічним явищем – малим парадом планет. За декілька годин до світанку майже на лінії горизонту. Неозброєним оком можна буде побачити Меркурій, Венеру, Марс та Юпітер. Чим особливе це явище для науковців, дивіться у нашому наступному відеоматеріалі. Під час малого параду планет видно до 5 світів сонячної системи. Раз на декілька десятиріч ці небесні тіла вишуковуються в один ряд, і жителі Землі мають змогу спостерігати за цим явищем. Слід зазначити, що такі паради дозволяють науковцям враховувати траєкторії та час польотів міжпланетних зондів. А ще це красиво. Особливо, коли Луна частково закриває планети і створюється враження, наче небесні тіла мають декілька ореолів. Через кілька днів Луна уйде из этого сектора, да, и на небе мы будем видеть только 4 планеты яркие. Миколаївська обсерваторія – одна із небагатьох подібних установ, яка разом із іншими організаціями відслідковує подібні небесні явища. Астрономи зізнаються, що цей парад планет не є цінним для наукових розробок. Його передрекли ще наприкінці минулого сторіччя. Дійсно ж, важливою подією для спостерігачів за космосом стане метеоритний потік Драконіди, який теж розпочинається сьогодні. Такі дощі дозволяють визначати загрозу для планети. Раптом десь у космосі плаває уламок, який може знищити Землю.
в ближайшие несколько дней будет видим максимум потока дракониды. Вот. Как я сказал, по значимости он меньше, чем персеиды. Вот, и максимальное будет достигать 60 метеоров в час. Але на Землю жодна з зірок не впаде. Науковці переконані, що найменше 300 років планеті Земля падіння жодного з метеоритів не загрожує. Денис Іванов, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. І на завершення випуску історія цуценя, яке віджимається разом з хазяїном, а також стало зіркою Ютубу. Відео переконливо доводить, що в компанії робити вранішню зарядку набагато цікавіше та веселіше. Житель Німеччини на ім'я Ерік До зняв кумедне відео, на якому зафіксовано, як німець віджимається разом зі своїм привабливим цуценям Тіні. Тренування Еріка виглядає дуже незвично. Після кожного віджимання чоловік потискує лапу своєму цуценяті, яке присідає одночасно з хазяїном, і цілує Тіні. За словами німця, він не чекав, що запис його зарядки стане таким популярним. Ерік розповів, що Тіні напрочуд здібне цуценя, яке навчилося подавати лапу і віджиматися разом з хазяїном в рекордні для собак терміни. Відмітимо, що спочатку ролик був розміщений на Фейсбуці. Там відео набрало більше 21 мільйона переглядів. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І це була остання інформація на цю годину. Продовжить ефір прогноз погоди. А я бажаю вам гарного вечора. На все добре.